Є гарний майстер, який зробить дешевше. Далі стає цікавіше. В смислі дві кнопки. Ось тут повинен бути цікавий пацієнт. Вітаю, друзі. Так, поясню. Там приїхав павербанк. Поки розпаковую. Я намисно на відео розпаковую, давно вже не розпаковував для YouTube, а просто для себе завжди розпаковку роблю на відео. Хто знає, той знає, хто не знає, пояснюю. Для того, щоб не було потім претензій по комплектації. Бо були випадки, коли люди забували, що вони поклали в комплекті. І потім, вибачайте, камеру зачепив. А потім казали мені, що там не було того, не було сього, а ви мені вирішили, що було те, було сє, а ви мені прислали назад, його немає. Ну, я просто відсилав відео по розпакуванню і казав, щоб вони більш такого не робили. І не намагалися на мене умовно наїжджати. Так, оце зараз я все поясню. У нас повербанк, іксошка черговий. Де там моделька? Ось, 157. Значить так, людина дуже довго, ну, як би так сказати, скажу чесно, морочила мені голову з купівлею у мене мікроконтролера, а точніше IP5356 пакетику. Ну це не пакетик, це плівка. В смислі, а де він? Може він всередині? Далі стає цікавіше. Так, впіхунячили. Так ось. Так, гвинтики є, контролер я таки не бачу. Кнопочка випала. Людина довго намагалася купити у мене IP5356 контролер плюс елементи живлення. Ціна питання стояла 280 гривень. Ну, то есть, самі розумієте, що це не ціна питання. Але... і радіатор. А радіатор я не бачу. Так, давайте все ж таки подивимось, може я щось пропустив. От чому я і кажу, що я розпаковую завжди на відео. Пакетик, де пакетик? Тут точно немає. Це прибрали. В ітозі людина купила у мене контролер, купила елементи живлення і купила радіатор, якого так і не бачу. Є. Все окей, ладно. Чому не замовили ремонт людина у мене? Ну, зі слів. Хто у нас, як тут звати? Константина. Пан Константин сказав, що у нього є гарний майстер, який зробить дешевше. Ну, що ж, ціна це таке, ринок є ринок. Кожен вирішує. В смислі дві кнопки. Далі стає цікавіше, я хотів її клеїти. Так, по ходу того майстра таких павербанків багато. І так як він їх збирає, то кнопки залишаються зайві. Ну окей. Майстру вітання. Господи, бляха-муха, навіщо було клеїти радіатор? Так, ладно, значить, людина купила у мене новий контролер. Як ви знаєте, у мене їх багато пройшло. Так, а друга, не бачу другого елемента. Хоч два замінили, сподіваюсь. Я на мікроскоп зараз зніму паєчку, подивимось, що у нас з пайкою там. Так, ну це в подарунок. Хай майстру віддасть. Майстру, в принципі, можу сказати, що він більш-менш нормально його відкрив. Ну, мабуть, подивився моє відео. Жартую, може і дивився, може ні. Не принципово. Так, оце лахміті мені точно не треба. Піде в смітник. Нема одного елемента, ну і гри з ним. І давайте ми обережно подивимось. Мені здається, що цей майстер все ж таки
знімав захист двостороннього скотча, термоскотча. Да, знімав, клеїв. Тут вмятини, не знаю, буде вам видно чи ні. О, бачите? Ну окей, переклеїмо. Не проблема. І до чого веду? Веду до того, давайте я поки буду дивитися і вам розповідати. Веду до того, що майстер подивився, сказав, що зробить, що все чудово. Так, там сильно він не влазить кадр мікроскоп, сподіваюсь, вам не влазить. Чудово. Все зробить, це буде чудово, різнокольорово і зробить дешевше. Да, паєчка бажає бути краще. Зараз я вам підзніму це в мікроскоп. Електроенергії немає, тому буде складно, але я це зроблю. Значить, зі слів майстра у нас запустився він, але не віддає... Ох ти, йоптіль. Ну да, не віддає. А пропаювати елементи майстер не пробував. Чи не віддає, чи не бере струм. Походу майстер кнопочку пофігачив. Ага. Коротше, треба знімати все це діло зараз вам на відео повноцінно з мікроскопа. Спробую захопити так. Не факт, що вийде. Якщо коротко, я спробую спалах увімкнути. О. І може зумом. Вибачайте, зараз картинка потрясеться. Але я пробую камери. О! Я зніму на мікроскоп обов'язково, там буде картинка краще. Ось тут не пропаю весь. Ця сторона і ця сторона. Ця ще терпимо, але теж не пропай. Далі не пропаяний ось тут елемент, не знаю, видно вам чи ні пайку так. Ну і стан кнопочки. Я думаю, тут без мікроскопу все видно. Вона, по-перше, криво, по-друге, бачите, там навіщо кнопку він чіпав, я не розумію. Бачите, тут вона раком стоїть. Флюс не змитий. Флюс не змитий, флюс не змитий, флюс не змитий, флюс не змитий, флюс не... Ну, коротше. Навіть ось тут флюс не змитий, бачите? І індикатор весь в лайні якомусь. Ну, флюс, скоріше за все. Ну, окей. То вже хай буде на совісті того майстра. Коротше, зараз вмикаємо. Що я багато говорю? Вмикаємо лабораторочку і дивимося, що у нас відбувається. Віддає він струм, не віддає він струм. Чи задимиться зараз? І мені ще саме цікаво, що власник сказав, що не знає, який тут контролер вже новий, який старий. Ну, якщо він хоч якось засвітиться зараз. О, прикольно. Це має бути цікавим. Давайте. Ага, ситуація аналогічна. Нічого не змінюється. Якщо що, для майстра, якщо ти дивишся це відео, то ось так можна ідентифікувати, контролер живий чи ні, бо ось ці елементи у нас були згорівші. Тобто, бачите, це ненормально. Це вже ненормально, ну давайте ми спробуємо йому дати живлення. Але я думаю, що не варто цього робити. Зараз подивимось. Да, не варто цього робити далі. У нас індикація. Коротше, треба перепаювати контролер. Це раз. Перше, ми перепаємо контролер, тільки коли буде електроенергія, бо у мене акум вже майже сів на безперебійнику. На інверторі, перепрошую. І, відповідно, я не буду всаджувати ще паяльні станції його далі. Значить, знімаю, ставлю на місце, дивлюсь, що там з ніжками. Все це буду знімати на мікроскоп. Покажу вам пайку у нас U302, яка тут неякісна пайка. Другого не бачу. І чого він вирішив, що вони згоріли? Вони прогорівші. Ну окей. Чи то флюс. Ну, коротше, мікроскоп роздивимось.
І ми з вами подивимось, як, о, до речі, як гарно майстер не зняв ущільнювач і його поплавив. Значить так, якщо коротко, хочете економити, економте, це ваше право. Будь ласка, бачите, яке воно. Давайте. Ой, господі, я зум забув, вибачайте. Я сподіваюся, що було все в кадрі. Дуже сподіваюсь, перепрошую. Ну, принаймні, повинно було бути в кадрі. Значить, що я можу сказати? Хочете економити, економте, але, мабуть, наступні рази я буду брати за таке дорожче в мінімум 1,5-2 рази. Чому? Тому що це непрофесійне втручання. Після непрофесійного втручання мені треба не просто змінити контролер. Не просто, де у нас, до речі, дівся термістр, я його не бачу. Чи був він, чи не був. Не просто поставити термістр, не просто активувати контролер під термістр. Не просто приклеїти радіатор. Ну тут знов таки мені треба переклеювати. А переробляти. Переробляти це дорожче. Тому буду брати дорожче наступні рази. Тут людини я пожалів, хоча треба було брати по повній програмі і ще й зверху. Значить що? Значить буде друга частина відео з мікроскопом, з перепайкою і з відновленням. А якщо не хочете отримати подібні ремонти, а хочете якісний ремонт за свої гроші, то, будь ласка, звертайтесь до мене. Контакти є в описі під відео. Наразі традиційно дякую за перегляд, вподобайку, підписки, коментарі. Буде друга частина. Слава Україні і до зустрічі!